В ефірі першого ділового огляд преси. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Нацкомфінпослуг оприлюднила допрацьований проєкт розпорядження про внесення змін до порядку складання звітних даних страховиків. Як зазначається у пояснювальній записці до документа, його метою є вдосконалення порядку складання та подання звітності у вигляді електронних документів страховиків та проведення нормативно-правових актів у відповідність до Закону України про аудит фінансової звітності та аудиторську діяльність щодо аудиту фінансової звітності. Документом пропонується внести зміни до порядку складання звітних даних страховиків у частині подання звітності у вигляді електронних документів та щодо підтвердження суб'єктом аудиторської діяльності. Про це йдеться на сторінках видання «Україна Бізнес Рев'ю». Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підтримала скасування постанови про затвердження порядку формування прогнозної оптової ціни електричної енергії. Згідно з документом, закупівельні ціни на вугілля для українських теплоелектростанцій розраховуються на основі європейського індексу, тобто за так званою формулою Роттердам плюс. Але злі язики стверджують, що населення і бізнес щомісяця переплачують за енергію, а вугілля споживається переважно вітчизняне. Планове на 2019 рік скасування формули пов'язане із набуттям чинності норм закону про ринок електричної енергії, який Верховна Рада прийняла у квітні 2017 року. Але оскільки закон повністю набуде чинності лише з 1 липня 2019 року, методика розрахунку Роттердам плюс буде діяти аж до цієї дати. Якими будуть нові тарифи для населення, читайте на сторінках видання «Гроші». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтесь і надалі на нашому каналі, аби дізнатись ще більше.